Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу розпочати новий влог із місцевого кафе рибного. Давно хотіла сюди прийти, а заклад був чи на літніх канікулах, чи що. Зараз побачила, що відчинений, і хочу скуштувати тут рибу. Це тут у мене біля дому. Такий сімейний заклад зі свіжою рибкою. Покажу вам, що замовила. У минулому відео ми з вами плавали Босфором трошки. Зробила огляд гарного кораблика та показала чудові краєвиди, які відкриваються під час морської прогулянки Стамбулом. А я їхала у справах на європейську частину міста, адже хотіла показати вам український ярмарок. Все це у попередньому відео. А зараз нагадую, що мені буде дуже приємно отримати вподобайку під цим відео та коментар. Бажаю приємного перегляду. Завітала на обід до приємного затишного кафе у моєму районі Зюмлютевлєр Мальтепе. Такий вид з вікна відкривається з другого поверху, де столики, а на першому поверсі цього кафе «СМ Балик» можна обрати собі свіженьку рибку, яку тут вам і приготують. Ось так виглядала моя порція. Я також все це притрусила гострим турецьким перцем, було досить смачно. Багато хліба мені запропонували. Виявилося, що куштувати рибу у моєму спальному районі досить дешево. Ось така порція десь 60 лір коштувала з водичкою. Досить дешево, адже інші заклади зовсім інші ціни пропонували, зокрема у районі Шишлі, у якому я жила раніше. Живу у Зюмлютевлєр вже місяць, скоро треба їхати, райончик у нас веселий. А я планую скоро їхати з цього веселого райончику, тому завітала на станцію Мармари Сіркеджі, де розташована каса, де можна купити квиток в іншу країну. Так, зовсім скоро на мене чекає поїзд, залізничний вокзал та нова пригода. Квитки купувала саме тут, онлайн придбати їх не можна. Купуючи квиток, треба показати паспорт. І я приїхала у суботу за квитком. І на понеділок квитків за моїм напрямом вже не було. Отож, взяла на середу. Та трошки доведеться мені у Мальтепе ще затриматися. Подовжила свою квартиру ще на дві ночі. Тому що треба заздалегідь дбати про квитки. Ось тут, вже прибувши на станцію Мармари, маю змогу роздивитися сімейство котиків, що тут живе. Їх бачила більше місяця назад. З тих пір вони підросли і з'явилася ще й нова малеча. Ця станція межує поряд зі старою будівлею вокзалу. Тобто я купила тут квиток до іншої країни. Сам вокзал знаходиться дуже далеко, зовсім не в цій частині міста, на кінцевій Мармари, і про це буду розповідати, коли вже буду їхати, але система така, досить все заплутано. Але головне, що квиток у мене. Я присіла у кафе Oriental Express і випила смачнюче лате. Рекомендую вам його тут скуштувати. Ось тут кава дуже смачна. І загалом заклад дуже атмосферний та приємний. Ось такий має антураж.
тут портрети, Агата Крісті вас вітає, і дуже цікаве меню, тут можна і повечеряти, роздивитися все навкруги, побути в атмосфері старого вокзалу, де не курсують поїзди. І ось зробила свої справи та поїхала далі. Стамбульське життя – це коли ти з одного берега катаєшся на інший, з однієї частини Стамбулу до іншої. І от зараз я, знаходячись в європейській частині, розумію, що мені треба їхати в Азійську, тому що хочу роздивитися цікаве місце, у якому ще не була, найбільшу мечеть Стамбула, величезну, нову, сучасну мечеть. Тому знов сідаю на кораблик, цей вид транспорту мені дуже подобається, і саме так можна швидко подолати відстань між двома цими берегами. До речі, коли їхала у цьому кораблику, ось я вже зійшла з нього і показую вам його зі сторони. Зі мною стався цікавий інцидент. Я сіла на вільне місце, поруч мене сів мужчина, чоловік, і він, мабуть, був з поважною пані, певно, то його мама, було вільне місце навпроти, вона сіла навпроти, і через декілька хвилин вона запропонувала мені пересунутися на інше місце. Я подумала, що вона хоче пересісти до свого сина, але я пересіла, нічого більше не відбулося, вона просто не хотіла, щоб жінка не мусульманського виду знаходилася поруч чоловіка, тому що пані була саме у відповідному одязі і відповідна в неї була релігія. А я тим часом на метро та на автобусі дісталася мечеть Чамлиджа. Найбільша мечеть у Стамбулі, сучасна мечеть. Відкрита вона була у травні 2019 року. Під сучасністю я маю на увазі, що дістатися до неї можна ескалатором, усередині є ліфти. На підземних поверхах розташовується паркінг на величезну кількість автомобілів. І будівля ця справді крокує в ногу з часом. 6 мінаретів, великий розмах, знаходиться ця мечеть на пагорбі, з якого відкривається чудова панорама Стамбулу. Загалом місце, яке треба відвідати, якщо ви турецький турист, такий як я. Багато відгуків чула про це місце, і ось я тут. Ось такий оглядовий майданчик чудовий на території мечеті є. Загалом ця будівля вміщує на цій території, і ось тут на майданчику, і усередині більше ніж 60 тисяч людей одночасно можуть бути присутніми тут. Було багато суперечок щодо будівництва цієї мечеті, будували її декілька років і, як бачите, добудували. Працює, зустрічає вірян та всіх охочих. Вхід до мечеті вільний, як і до усіх мечетей. І сюди краще приїжджати саме на заході сонця, щоб побачити, як сонячне світло осяює цю чарівну будівлю. Тут багато вітражів, і саме коли сонце сідає, це має максимальний ефект для очей. Мені сподобався внутрішній дворик мечеті. Ошатний, гарний, багато колон. У мечеті цій при будівництві, звісно ж, використовували багато символізму. Кількість колон, малюнки, все це має певне значення. І про це можна прочитати в інтернеті. Детальніше не буду тут переказувати. Я милувалася візуальною красою цього місця, і воно мені справді сподобалося. Пам'ятаємо, що такі місця треба відвідувати, дотримуючись певного дрес-коду. Для дівчат це хустка на голові, закриті плечі, відсутність
брюк, шортів. Це має бути сукня, що закриває колінця. Якщо ви так не вбралися, то на вході є хустки та спіднички, якими можна скористуватися. Також вхід до мечеті, звісно, без взуття. Я заздалегідь подумала про те, що можна взяти з собою шкарпеточки, що й зробила. І ось ми всередині. Величезний простір відкривається, специфічна атмосфера, всі такі спокійні, багато дітей, діти граються, навіть бігають, ніхто їм тут не забороняє це робити. Тут панує приємний настрій, на підлозі м'якенький килим, на підлозі люди сидять, навіть лежать інколи. Можна розглядати вітражі, а також стелю прекрасну цієї величної будівлі. І знаходитися тут можна справді довго, адже будівля мечеті величезна. Вона має декілька поверхів, сходами я піднімалася вище і вище. Я знаю, що під час молитви жінки мають знаходитися окремо від чоловіків, але пересуватися поверхами не під час намазу начебто було можна. Тому я там зробила собі екскурсію і походила усюди, ніхто мені не забороняв. Багато світла, багато простору, досить приємне місце. Ось ці кадри я робила, піднявшись на найвищий поверх з можливих для відвідувачів. І знаходилася ближче до стелі, можна було її розгледіти ще ліпше. Сонце приємно заливало вечірнім промінням усе навкруги. І мені сподобалися дуже вітражі, вони різні і цікаві. Я роздивлялася вітражі. Багато коридорчиків, взуття можна у пакетику носити з собою, а можна покласти на поличку, їх тут багато. Окрім основного молитовного залу мечеті, у цій будівлі також є музеї і тут можна довго проводити час. Для зручності тут є ліфт, я з верхнього поверху мечеті спустилася вниз на ліфті, і це мене дуже здивувало. Таке я не бачила, такий сервіс, але це ж сучасна мечеть. Тут є все, щоб люди з різними можливостями могли відвідати це місце. Вражає, справді вражає. Біля мечеті знаходиться великий гарний парк. Тут можна довго гуляти, тут приємно знаходитися, квітнуть троянди поруч. Але треба зважати, що ввечері, коли прийшла сюди я, на пагорбі було досить вітряно і не завадило б восени вже з собою брати якісь більш теплі речі, тому що тут морозець так пробирав трохи ввечері. Але ця панорама вартувала того, щоб тут трошки померзнути. Гарна, гарна мечеть, яка мене дуже вразила. Рекомендую відвідати цю місцину і вам.
Біля мечеті є великий дитячий майданчик, величезний парк, поруч розташовано кафе, де можна повечеряти. Загалом така собі приємна соціальна місцина. Район Усть-Кудар, він від мене трошки віддалений, знаходиться на азійській частині Стамбулу, на пагорбі, але сюди справді треба було приїхати. Скоро тут добудують метро, я так думаю, і добиратися буде ще зручніше. На зворотньому шляху я сіла на автобус звідси, і він відвіз мене до Кадикьой. Вже знайомий та улюблений тусовочний Кадикой, де багато різних закладів. Отож, надивившись на панораму, зробивши багато фотографій та знявши класні кадри для відео, я попрямувала далі. Також можна було побачити телевежу, що знаходиться зовсім поруч, але до неї, мабуть, що в цій поїздці вже не дістануся. Ось така класна, гарна мечеть. І ось стамбульські контрасти. Після тиші мечеті я дісталася до Кадикьой. Прийшла до відомого вже мені закладу Selfish, де вже вечеряла і показувала вам в одному з попередніх відео. Тоді запам'ятала, що тут також подають суші. Сьогодні приїхала саме на суші. Не втрималася, також замовила мої улюблені креветки. Було дуже смачно. Рекомендую вам заклад Selfish у Кадикьой. А далі було трохи коктейлів у барі та вечірнє стамбульське метро. З таким було це відео. Дякую вам за перегляд та вподобайки. Слава Україні!